Пляжні ігри та водні забавки, купальний сезон на Журавлівці у розпалі. Незважаючи на робочий день, тут вже чимало відпочиваючих. Одні просто засмагають, інші наважуються спробувати воду. Тепле, хороше, не дуже грязне, як літом було. Вода тепла, але ми звичні, ми завжди купаємося в таке час. А літом буде вже жарко. А зараз водичка хороша, ще тепла, така незагажена, чистенька. Ні разу не купалась, дуже опасно, як би, не гігієнічно. Вот. А без спасателей, естественно, плохо. Они как бы чисто пришли позагорать. Вот и все. А почему плохо без спасателей? Ну как, дети, опять же, пьяные люди, пиво продают. Ну, очень надо. Люди не контролируют свое состояние. Ну, а с организмом может случиться всякое. Люди вже купаються, а рятувальники лише розробляють схеми, за якими стежитимуть за безпекою відпочиваючих. Офіційно купальний сезон стартує лише 1 червня. Тоді тут з'являться рятувальники, медики та відповідні технічні засоби для порятунку. У майбутньому планують не відставати від городян та починати сезон разом з ними. Кліматичні зміни підводять до того, що устойчивая жара, а соответственно и массовое купание на водоемах начинается не с июня, а со середины мая. Исходя из этого, возникает необходимость рассмотрения переноса сроков начала купального сезона, но это в будущем, на 15-20 мая. Утім, доки рятівники підготуються, купатися може бути ніде. Перша проба води, яку взяли на Основ'янському водоймищі, виявилася поганою. І хоча страшної загрози така вода не несе, усе ж після купань радять добре вимитися. Це не вірусний гепатит, це не холерний вібріон, просто по мікробіологічним. Є определенне кількість бактерій, які там зберігаються в воді, там кишечної палочки. Ну, это не так уж страшно, это не холерный вибрион, это не гепатит А, где человек может получить. Просто в таких пляжах рекомендуется после купания, как, ну, как и везде, после купания пляжа прийти домой и принять душ, то есть помыться под чистой водой и желательно смотреть, чтобы детвора, которая купается, не наглоталась этой воды, потому что легкое расстройство, тогда желудочно-кишечного тракта будет обеспечено. Результати аналізу води з інших водойм будуть відомі на початку наступного тижня. Крім того, у незадовільному стані половина пляжів. Проблемні та повністю не готові до напливу відпочиваючих пляжі Петринківського, Жовтневого та Основ'янського водоймищ. Там поганий стан прибережної та підводної території. За словами Решетила, там не проводиться чищення дна та сама територія засмічена, не ведеться робота по знищенню гризунів. Краща ситуація у Олексіївському лугопарку, Журавлівському гідропарку і Небезлюдівському водоймищі. Однак паспортне відкриття отримав лише один з пляжів на Олексіївці. Анна Черемнова, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».